Всього по Драгачівському району на цей рік заплановано більше ніж 15 об'єктів, які було профінансовано з обласного бюджету. Більш ніж 35 об'єктів, які спільно із районним бюджетом ми будемо реалізувати. В тому числі і в Драгачівському районі, у місті Драгачі, ми будемо планувати будівництво нової зони для відпочинку, так званий парк, де мами зможуть з дітками погуляти, де можуть друзі поспілкуватися, де можна буде провести час, де можна буде відпочити. Таке місце є, але з огляду на ті можливості, які сьогодні є в інших містах, на ті нові технології, які сьогодні вже є у світі, потрібно їх залучати і потрібно їх нести у райони Харківської області. Тому інтерактивний майданчик, Wi-Fi покриття, якісь цікаві ігри і для дорослих, і для дітей, все це буде враховано для того, щоб надавати можливість всім відпочивати в комфортних, якісних умовах. Звичайно, будемо продовжувати по території області ремонтувати гуманітарну сферу. Це і лікарні, і заклади освіти. Будемо також звертати увагу на спортивну інфраструктуру, для того, щоб можна було підправити своє здоров'я. І, звичайно, будемо надавати допомогу в тих питаннях, які потребують нашої уваги. Розширення скейт-парка, розширення скалодрома. От у нас зараз тільки спортивна стінка, а буде ще три дітські стінки. Ну, тобто, щоб малыши, от це там мішки, які мы видим, вот они сделают. Вот тут детская зона, зона отдыха будет, ну и там дальше за поворотом, там футбольное поле, ну спортивное именно, зона с тренажерами. Достаточно.